Доброго ранку. Сьогодні ми продовжуємо мандрувати цікавими місцями України та пропонуємо вам екскурсію великим виробництвом молочної продукції. На цьому підприємстві виготовляють молоко, сметану, кефір, йогурт, маслянку, сир, масло та спред. Майже 3,5 тисячі фахівців працюють над тим, щоб з західної частини країни до столу кожного українця потрапила смачна та якісна продукція. Це є якісна сировина вхідного молока, це є раз. Друге, це є хороше обладнання, ну і чуть-чуть вмілості технолога і тих людей, що його оточують. Виготовлення кожного молочного продукту починається з обробки молока, яке перш за все пастеризують, щоб знищити всі шкідливі мікроорганізми. Спочатку приймається молоко, яке охолоджується, очищається, потім проходить перша температурна обробка, перша пастеризація, вноситься молочний білок і цукор, іде на пастеризацію при певних температурних режимах, далі відбувається сквашування в резервуарах, вимішується, відбувається змішування білої основи з наповнювачем, іде на розлив. Пізніше доохолоджується до певних температурних режимах, в складі, де є відповідний також температурний режим, і іде в реалізацію. За даними статистики, одним з найулюбленіших молочних продуктів українців є кефір. Як з'ясувалося, не даремно, адже він містить набір корисних молочних бактерій, що сприяють зміцненню імунітету. Отже, починайте ранок з якісних молочних продуктів та перегляду підйому.